Відвідали близько 30 країн світу, виконували українські та світові твори у кращих залах Європи. Мукачевський хор хлопчиків та юнаків здобув визнання далеко за межами країни. Заснований колектив у 1983 році за ініціативи Володимира Волонтира. Цьогоріч студія відзначила 40-річчя. 40 років – це вже історія, тому що через хорову школу пройшло вже декілька поколінь. У нас в хоровій школі вже вчаться сини наших колишніх випускників. Місяць тому назад ми повернулися з Латвії і Польщі, де відбулися наші концерти в Ризі і Варшаві. Весною ми концертували в Швейцарії, Чехії, Австрії. І тому таке активне мистецьке життя, звичайно, не є якимось раптовим і спонтанним. Ювілейний концерт визрів із нашої діяльності. За 4 десятки років своєї діяльності за плечима хористів чимало концертів, сотні виконаних творів та десятки тисяч зібраних оплесків. Після концертного турне до Латвії і Польщі ми практично взяли кілька нових творів, які сьогодні будуть прем'єрними. І часу було дуже мало, але діти старалися, діти працювали, і це велика-велика робота. Це не просто концерт, це ціле дійство, яке буде включати в себе і фото минулих років, і відео, сюжети. Наші випускники побачать себе такими, як зараз маленькі будуть виходити на сцену. Це буде відео з різних країн Європи. З нагоди ювілею у концертному залі Християнського культурного центру зібралися випускники колективу, теперішні співаки та любителі хорового співу. В хорі я співаю вже досить давно, і тому мені дуже приємно, що в мене випала така можливість після довготривалої перерви знову поспівати в такому чудовому хорі під керівництвом Володимира Ілліча, який, можна сказати, всього навчив мене, що я знаю в мистецтві, в музиці. Я дуже йому вдячний, дуже вдячний за таку можливість. Особливість хорового співу, я вважаю, в тому, що це є один єдинородний отакий організм, можна так відповісти, тому що хор – це одноразове дихання, це потрібно завжди прислухатися до оточуючих, хто біля тебе співає. Сьогодні будуть різні покоління, ми зібралися і колишні випускники, і молоді хлопці, які тепер вчаться ще. Тому очікуємо, що буде прекрасний, чудовий виступ. Ми так само будемо сьогодні на сцені. Хорове життя, яке тривало майже 20 років, звичайно, воно залишилося в моєму серці назавжди, тому що це як велика наша хорова родина, яка нам подарувала багато незабутніх моментів. Програму підготували насичену. Для слухачів виконували світові твори, якими хористи вражають своїх шанувальників вже протягом 40 років. Цим концертом ювілейним ми підсумовуємо святкування нашого 40-річного ювілею. Буде різноманітна програма. Родзинкою сьогоднішнього концерту буде виступ чоловічого хору колишніх випускників. Це радує, це засвідчує важливість і потрібність такої серйозної справи, як навчання співу. Хористи співали класичні твори, як закордонні, так і вітчизняні. Чуттєво розпочали концерт молитвою за Україну. Мукачівська хорова школа і далі продовжує виховувати талановитих хлопчиків та юнаків, які прославляють Україну своїм хоровим співом.